добровольцем пішов. Добровольцем пішов служити. Уже буде 8 місяців, з самого початку. Він розповідав, що все дуже добре, все нормально. Хоча були такі моменти, але просто так ордени, мабуть, не дають. Це наші герої. Ми хочемо, щоб вони всі повернулися додому з перемогою. И все живы и здоровы. Я страна капитан. Слава Украине. Надіюся, що може це вже окончательно приїхав, тому що ми не можемо більше чекати вже. Ми хочемо, щоб все закінчилося. Ми мирні люди, ми нікого не зачіпаємо, хай нас не зачіпає, хай не лізуть на нашу територію ніхто. Ми єдина Україна. Хай ми хочемо, щоб наші діти були вдома, щоб наші його діти, мої внуки, щоб дождалися батька і щоб він більше туди не повертався. Ми молодці у нас. Всі, вони герої наші. Рада, щастя, подивіться, до мене сім'я приїхала, вони мене тут півночі ждали, поки я тут доїхав. Якщо запотрібно буде ще поїхати, ви готові? Звісно, ми зараз дислокуємося в місті Слов'янську. Там зараз наші всі, хто там ще залишився. Там ще, залишились ваші товариші? Так. Що ви можете їм побажати? Ой, хай тримається, ми їх скоро приїдемо, поміняємо. От. Вони там приїдуть, теж відпочинуть, побачать свої родини. От. Все буде добре. Дали відпустку, трошки відпочити, і потім поїдемо назад. Блін, як я рад тебе видіти. Я сам себе рад бачу. Особливо вже добре. Що ти бородаш? Я... Трудно. Так ми ждали, що... Це все почалося ще з Криму. Так і там були. От ми приїжджали. За це все время я був в Житомирі, тільки десь. Все. Я желаю тем, кто остался в зоне антитеррористической операции, удачи, боевого духа и удачи еще раз. Только удача может быть верным коньком, так скажем, успеха в этом деле. Ви на рідну землю, ви вже не бачите страхіття війни. Які у вас зараз емоції і враження? Ми ще не привикли, ми ще не відвикли до того, просто і напросто. І... Надо адаптироваться, надо время. В зоні антитерористичної операції ми знаходились близько 8 місяців. Виконували завдання практично всіх гарячих точках в зоні антитерористичної операції. Це гора Карачун, це Дебальцево, це Донецький аеропорт. Ми постійно відчуваємо підтримку, постійно волонтери з міста Житомира приїжджають, постійно міська влада, постійно жителі школьники, студенти надсилають листи, постійно допомога надходить від жителів міста Житомира. Сьогодні дуже було приємно, як нас зустрічали на Соборній площі, родичі зустрічали в частині. Дуже було приємно, навіть, скажімо так, сльози на очах, ми прибули сюди на виконання довгого комплектування військової частини військовослужбовцями і до навчання.